23 липня у Токіо розпочнуться Олімпійські ігри 2020. Головна спортивна подія – чотирирічя. На ці змагання вже відібрали 7 спортсменів Дніпропетровщини. Серед них і бадмінтоністка Марія Улітіна. Перша ракетка України поїде на свою вже 2-гу Олімпіаду. Як Марія отримала олімпійську ліцензію та як готується до турніру, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. Бадмінтоністка Марія Улітіна – одна із спортсменок Дніпропетровщини, яка здобула олімпійську путівку до Токіо. Дівчина зізнається, коли отримала ліцензію, полегшено зітхнула. В першу чергу, все-таки, мабуть, облегчення, що все-таки це вийшло. Це було дуже непросто в зв'язку з карантином, з усіма цими обмеженнями. Тому спочатку облегчення, потім радість, звісно. Рішення про отримання ліцензії оголосила Світова федерація бадмінтону. Тренер Марії Владислав Друщенко розповідає, не безпідставно сподівався на позитивний результат. Я предполагал, потому что есть свои там причины, есть дополнительные места, есть кто-то отказывается. Единственное, что я думал, это где-то будет со второй, с третьей волны. Но получилось так, что уже в первой волне Маша попала и будет сейчас готовиться к Олимпийским играм. Для Марії це вже буде 2-га Олімпіада в її спортивній кар'єрі. На минулій Олімпіаді у Ріо вона дійшла до 1/8 фіналу. За цей час спортсменка набула необхідного досвіду виступів на високому рівні. Втім, і відмічає, Олімпіада у Токіо буде сильно відрізнятися від інших змагань. Коронавірус все ж змінив мір, все-таки. У нас була у всіх ігроків дуже мало ігрової практики. И все-таки это будут какие-то ограничения по передвижению и какие-то особенные протоколы поведения, поэтому все будет абсолютно по-другому, чем было в прошлый раз. Наразі спортсменка тренується двічі на день. За півтора місяця до олімпійського старту треба попрацювати над швидкістю. Зараз вже треба піднімати швидкість, щоб спортсмен працював на високій швидкості, на той, яка буде там на Олімпійських іграх, і на цій швидкості вмів приймати тактичні рішення, вмів передвігатися по площадці. Тобто зараз вже в основному залишається заключительний етап підготовки. Днями Марія Улітіна поїде до Іспанії на контрольний турнір напередодні Олімпіади. На початку липня у неї домашній тренувальний збір, а 18 липня спортсменка вирушить до Токіо. Змагання з бадмінтону там триватимуть з 24 липня до 2 серпня. Крім Улітіної, на змагання до Токіо поїдуть фехтувальник Богдан Нікішин, плавець Денис Кесіль, легкоатлети Ярослава Магучих, Анна Рижикова та Михайло Кохан. Однак це не остаточний список. Уточнений перелік кандидатів оголосять на початку липня. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».